Найбільш європейське місто України відзначило День Європи з розмахом. В Одесі свято спільних цінностей та історії всіх націй континенту тривало кілька днів. З 16 по 19 травня більше ніж на 5 локаціях проходили урочисті та розважальні заходи. В них взяли участь представники дипломатичного корпусу, управлінці, жителі та гості міста. На Думській площі, окрім прапора України, замайорів – символ Євросоюзу. День Європи Одеса зарясніла народними костюмами. Для гостей і городян дитячі колективи влаштували багатонаціональний спектакль. Артисти і глядачі здійснили подорож навколо світу. На один день Приморський бульвар перетворився в аеропорт. Не виїжджаючи з Одеси, учасники свята могли сховатися в виноградниках Молдови, посидіти в паризькому кафе або пройтися по мосту в Лондоні. Все це завдяки яскравим фотозонам, які привели гостей на незвичайний солодкий кінопоказ. До старіччя одеської кіностудії кондитер Оксана Бублікова з командою створили гігантський торт Бобіно і пряникову кінострічку, що складалася з 100 кадрів із зображеннями видів міста. Ними гостинно пригощали всіх бажаючих. Одеська міська влада активно працює над встановленням міжнародних зв'язків. Одеса має більше 20 міст-побратимів. Співпраця з ними несе недекларативний характер. За останні кілька років місті вдалося реалізувати низку проєктів завдяки іноземним інвестиціям. За можливість відзначати День Європи з таким масштабом Геннадію Труханову подякував дуаєн дипломатичного корпусу, генеральний консул Румунії Еміл Рабча. Він отримав спеціальну нагороду – почесний знак одеського міського голови «Подяка».